У 5 буковинців підтвердили смерть від каліфорнійського грипу. У Чернівцях відбувся міжнародний авіаційний форум. Провідні експерти України та Європи давали поради, як відновити аеропорт Чернівці та запустити регулярні авіарейси. Жителі мікрорайону Гравітон просять владників облаштувати для відпочинку парк. Подивитись новини міста за понеділок, 25 січня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. Уже 5 буковинців померли у січні від пневмонії, що викликана грипом H1N1. Окрім цього, цей вірус підтвердили багатодітного подружжя з Сокирянщини, яке загинуло наприкінці минулого тижня. Тому поки про покращення епідеміологічної ситуації в області говорити зарано, кажуть медики. Понад 10 тисяч буковинців захворіли на ГРВІ та грип за минулий тиждень. Це 1/6 від усіх, хто занедужав з вересня минулого року. Так, цими вихідними на Буковині до лікарів звернулося 3260 осіб. У стаціонари госпіталізували 75 хворих, 18 з яких із пневмонією. Госпіталізація здійснюється, так би мовити, на випередження, тому що медики розуміють, я думаю, що вже і населення розуміє, більше звертається, і розуміють, що наслідки пізнього звертання можуть бути достатньо такі плачевні, і тому відсоток госпіталізації він є навіть дещо вищий, ніж в Україні. За словами санепідеміологів, каліфорнійський грип став причиною смерті принаймні 5 буковинців. В 5 випадках ми підтвердили вірус H1N1, в тому числі у 2 пацієнтів, про які повідомлялося в кінці минулого тижня, 2 мешканців Сокирянського району. У стаціонарних відділеннях лікарень області нині перебуває 720 буковинців. 10 із них у реанімації у важкому стані з пневмонією. Грип виліковний. Грипу можна запобігти. Наша задача з вами – своєчасно звертатись за медичною допомогою, виконувати лікарські призначення. Аби бути здоровими, медики радять уникати контактів з хворими, носити маску у громадських місцях, дотримуватися правил особистої гігієни, провітрювати приміщення і робити вологе прибирання. Станом вже на сьогодні, на 25 січня, виписано 517 дітей з стаціонарів, 566 дорослих, із них 19 вагітних. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Не пролітайте повз. Чернівецький аеропорт, який має статус міжнародного, у доволі скрутному становищі. Комунальне підприємство приймає лише вантажні та чартерні рейси. Однак за рахунок останніх летовище не виживе, переконують фахівці. Оскільки це одноразові заробітки, вони аж ніяк не покращать економічний стан аеропорту. Про іноземні інвестиції та розвиток туристичної привабливості краю можна лише мріяти. Провідні експерти з авіації не лише з України, а й Європи шукали шляхи, як відродити аеропорт Чернівці та прямі авіаперевезення на Буковині. Тему продовжує Наталка Гатеш. Обіцяти не літати. Слова про те, що незабаром у Чернівцях відновлять регулярні пасажирські авіарейси, були дуже солодкими, але залишилися лише словами Олексія Каспрука. Минулий, як і позаминулий, туристичний сезон пролетів як фанера над містом. У той час, коли краяни поповнювали бюджети Львова, Тернополя, Івано-Франківська та Києва. Експерти кажуть, щоб летовище приносило дохід, потрібно постійно вкладати чималі гроші на його розвиток. Потрібно якби інвестиції і в інфраструктуру, і в смугу, і в обладнання, і в наземне обслуговування. Це все приходить, коли є перспектива розвитку. І коли компанія серйозно цікавиться і бачить, що тут є достатньо перспективи у пасажирах, то, як я вже казав, вона сама зацікавлена вложити навіть сюди деякі інвестиції. Боротися з повітряними млинами та відновлювати аеропорт Чернівців повинні всі, хто в цьому зацікавлений, зазначають експерти. Оце, що ми взяли її аеропорт в область, а потім передали в місто, а зараз думаємо, як вернути обратно, оце не дає розвиток. Ми повинні раз і назавжди сказати, що цей аеропорт наш, що ми спільно працюємо, спільно вкладуємо в нього і шукаємо інвесторів, і розвиваємо, і запускаємо. Фахівці з авіації радять створити у Чернівцях команду, яка матиме єдине бачення ролі аеропорту. Ці люди повинні визначити, хто є потенційними клієнтами летовища, вже розпочинати роботу над інфраструктурою і думати, як зробити так, щоб рейси були заповнені пасажирами. Наші авіакомпанії, які мають сюди прилетіти, і наші пасажири, які хотіли б скористуватися аеропортом, і той повинні проголосувати за.
Не може бути такого, що авіакомпанія погодилась, прилітає, а пасажир не хоче, тобто тоді рейси будуть пусті, авіакомпанія кілька рейсів зробить і відмінить ті рейси, більше вона сюди не повернеться. І від цього насамперед страждатиме розвиток туризму у нашому краї. Інвестицій не буде, переконують фахівці. Аеропорт – це не просто комунальне підприємство, це стратегічний транспортний об'єкт. Аеропорт, якщо його реалізувати, весь його потенціал, а він його має, міжнародний аеропорт, то це джерело економічного розвитку, туристичного розвитку і при залученні інвестицій в регіон. Інфраструктуру потрібно розвивати, всі ми знаємо, дороги, прибирання, освітлення міста, ці всі такі речі, вони створюють загальну картину міста. І якраз гості нашого міста, вони приїжджаючи сюди вперше, вони дуже це яскраво бачать. Тисячі буковинців нині працюють за кордоном і вони періодично повертаються додому. Торік понад 24 тисячі наших краян в Європу летіли з Румунії. Щоправда, до сусідів їхали автобусом. Щоб зменшити відстань між Буковиною та Румунією, з осені працюватимуть регулярні рейси Чернівці-Сучава. Не потрібно розглядати ці аеропорти як аеропорти-конкуренти, а навпаки, як аеропорти-партнери. Співпраця між ними може призвести до розвитку нашого регіону. Щоправда, нам до Сучавського аеропорту дуже далеко. Адже його модернізують та усучаснюють. Будівництво триває впродовж півтора року. Європейські експерти прискіпливі до проведення тендера, перевірки якості робіт та до використання коштів. Як результат, Литовище буде одним із кращих у Румунії. Потрібно модернізувати аеропорт у Чернівцях. Завершується модернізація аеропорту в Сучаві. Відповідно, ми станемо більш привабливими для міжнародних повітряних операторів. І ми сподіваємося, що розпочнеться робота безпосередньо восени. На форумі були експерти з Туреччини. Вони також зацікавлені у відкритих повітряних воротах Чернівців. Регулярні авіарейси з міста у Стамбул передусім вигідні нашим підприємцям, які возять звідти товар, а також туристам. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь. Його розшукував Інтерпол, а знайшли буковинські прикордонники. Підозрюваного в обігу вибухівки у Франції затримали на українсько-молдовському кордоні. Всі подробиці далі. Громадянин Молдови проходив паспортний контроль на пункті пропуску Сокиряни. Увагу українських захисників кордону привернула його знервованість. Під час перетину українсько-молдовського кордону поведінка чоловіка була дещо схвильована, що викликала підозру в інспектора прикордонної служби. 29-річний житель сусідньої Молдови мав намір потрапити до України. Втім, здійснити задумане йому не вдалося. Поспілкувався з чоловіком, оглянувши його документи та перевіривши базу даних, стало відомо, що чоловік знаходиться в міжнародному розшуку. Як з'ясувалося, французькі правоохоронці інкримінують чоловікові незаконний обіг та використання вибухівки. Дану особу було виявлено, затримано, а вже в подальшому було передано співробітникам національної поліції. Затриманого передали до рук правоохоронних органів Європейського Союзу. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь. Далі у випуску. У Чернівцях презентували регіональний сайт для учасників бойових дій на сході країни. Кремісти зі Слов'янська допоможуть важкопораненим буковинським бійцям. Про це одразу після дайджесту новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». Працівники патрульної поліції замінять колишніх працівників ДАІ на стаціонарних постах та шести головних ділянках трас міжнародного та національного значення на території Львівської області. Згодом такі зміни відбудуться по всій Україні. Цю інформацію повідомили у Департаменті комунікації Національної поліції України. З цієї нагоди сьогодні Львівщину відвідає голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, розповіла речниця патрульної поліції Львова Катерина Рибій. Голова Нацполіції пояснить, які функції виконуватиме патрульна поліція в області та як буде відбуватись в подальшому реформа ДАІ. Медичний пункт та пункт обігріву облаштували представники міжнародної організації «Лікарі без кордонів» поблизу КПП «Майорськ». Там надають меддопомогу цивільним, які перетинають лінію розмежування. Для цього навіть є спеціально обладнана пересувна амбулаторія. Доки на вулиці лютують морози, в пункті обігріву можна зігрітися, усіх охочих пригощають чаєм. 15 грудня на лінії розмежування між силами АТО та незаконними збройними формуваннями відкрили новий контрольний пункт в'їзду-виїзду Мар'їнка. Новий контрольний пункт в'їзду-виїзду розташований на відстані близько 2 кілометрів від лінії розмежування. Контрольно-перевірочні та пропускні заходи здійснюються з 7 ранку до 17 вечора.
Демонстранти пікетували урядові квартали Кишиневі. Люди втомилися від корупції та фінансового шахрайства влади. Вони вимагають зміни влади. Незадоволені мітингувальники як політикою президента, так і новообраним урядом на чолі з прем'єром Павлом Філіпом. У руках люди тримали національні стяги, плакати, білі полотна та дехто навіть ікони на знак того, що мітинг мирний. Багато демонстрантів взяли з собою дітей. Нагадаємо, людей обурило поспішне призначення уряду та прем'єра. Ті навіть складали присягу вночі. Одразу після обрання міністрів 20 січня мітингувальники штурмували парламент. Тоді постраждало 15 осіб. Електронні петиції стають дедалі популярнішими серед чернівчан. Без зайвої метушні громадяни можуть звернутися до владників із наболілими проблемами. Так, жителі Гравітону запропонували створити у їхньому мікрорайоні парк. Ініціативу вже підтримала достатня кількість людей, аби її розглянули в міській раді. Та чи гарантує це появу парку, дізнавалася Ірина Шевчук. Створити парк Гореча на території мікрорайону Гравітон у міській раді запланували ще у травні 2014-го. А зараз питання знову порушили. Цього разу за справу взялася громада. Це великий спальний район, де, на жаль, немає не просто парку, а місця, де можна матерям з немовлятами, з дітьми прогулюватися. А тому на сайті міської ради чоловік зареєстрував петицію про створення парку на Гравітоні. 250 підписів уже є. Але не все так просто, розповідає головний архітектор чернівців. Потрібно робити проектно-кошторисну документацію. На це повинні виділитися кошти. Кошти повинні закластися в бюджет. Тому, ці ініціативи не можуть бути виконані вже й негайно. Однак подібні перешкоди людей зупиняти не повинні, переконана Наталія Хілько. Ці люди, які звернулися, повинні і далі не відмовлятися від своєї ініціативи. І закликає приходити громадян на прийоми, аби разом підготувати відповідні документи. Щоб вони приходили в департамент незалежно, звичайно, краще в прийомні дні, так, тому що нам потрібно працювати. Приходили на консультацію. І лише подолавши бюрократичні перипетії, можна переходити і до більш практичних питань. Оце школа, за школою, тут оця зелена зона по генплану. Нині ландшафт території, де планується створити парк, має деякі особливості. А тому підходити до реалізації проекту варто поступово, розповідає Наталія Хілько. Наприклад, перший етап – зразу влаштувати зону відпочинку, тому що тут рельєф дозволяє. Чим складніший рельєф, його можна відкласти на майбутнє, не втручатися до неї. Тобто доріжки можна зробити поблизу, наприклад, цього району. А поки ведуться розмови про створення парку, жителі мікрорайону відпочивають на території школи номер 28. Сюди, ви бачите, постійно проходять діти, при тому, що зараз карантин, дітей досить багато, а взагалі в такий звичайний час тут, особливо літо, коли спека, асфальт плавиться, сюди проходить дуже багато дітей, від зовсім малюсіньких до таких, як мій старший син, років 10-12. 28-ма школа популярна також серед спортсменів. Тут вони проводять тренування, адже іншого місця, де можна, приміром, займатися бігом поблизу, немає. Мало таких спортивних майданчиків, де могли б діти розвиватися. Тому новину про створення парку на Гравітоні чернівчани сприймають з радістю. Це непогана ідея, так рахую, тому що в цьому районі нічого такого немає подібного. І було б дітям де погратись, відпочити батькам. Жителі Гравітону розповідають, у майбутньому парку хочуть бачити передусім облагороджене місце відпочинку, але ніяк не парк розваг. Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. У Чернівцях презентували регіональний сайт для учасників бойових дій на сході країни. Цей ресурс повинен допомогти воїнам АТО та членам їхніх сімей в отриманні необхідної інформації щодо основних пільг та соціальних гарантій, якими їх забезпечує держава. Будуть там і дані щодо медичної допомоги. За рецептом лікаря у певних аптеках нашої області можна отримати ліки абсолютно безкоштовно. Саме на цьому сайті є перелік даних аптек. У нас тут з'явиться віконце, інформаційний запит. Тобто будь-який військовослужбовець або будь-який волонтер може написати запит, що йому необхідно. І, ми розмістимо це оголошення на сайті. Окрім цього, на сайті атовці знайдуть перелік необхідних документів, які потрібні для оформлення пільг, інформацію щодо працевлаштування та юридичної допомоги. Адреса сайту – допомога.cv.gov.ua. Також в обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надрукували 5500 примірників з аналогічною інформацією, яка є на сайті. Такі буклети можуть отримати у приміщенні всі охочі. Керамісти зі Слов'янська допоможуть важкопораненим буковинським бійцям. Аби довести, що мистецтво врятує Україну, вони привезли до чернівців свої вироби, а гроші з продажу віддадуть на лікування захисників.
10 авторів привезли у Чернівці свої творчі роботи, аби поділитися досвідом та познайомити буковинців із традиціями гончарства Східної України. Виставку-продаж організували в галереї «Світ Арт». Вони приїхали до нас, щоб показати, що вони живі, що вони є і що вони працюють. І ми тому дуже раді, дуже їм завдячуємо цьому. І з щирим серцем прийняли їх, і дуже раді, що вони у нас є. Художники подарували місту більше сотні робіт – від керамічних іграшок посуду прикрас до оригінальної пічки тандиру, в якій можна коптити, випікати, смажити, варити будь-які страви. Усі роботи слов'янських керамістів продаватимуть на благодійному аукціоні, а зібрані гроші передаватимуть важкопораненим бійцям АТО – Олександру Котову та Олексію Гринькову. Вони нам дали повну свободу, щоб ми вибрали кому, хто потребує допомоги. Знаєте, ми зразу вирішили, це так символічно. Лічно і так потрібно, і як на мене, це дуже правильно. Ми, звичайно, звернулись до штабу АТО, і в штабі нам дали два прізвища хлопців, які лежать, які дуже мають серйозні поранення. Керівник цього грантового проекту Олександр розповідає, з 3000 майстрів, котрі створювали керамічні роботи в Слов'янську, залишилися одиниці. Сепаратисти під'їжджали, ополченці, і из-за нежелания предпринимателя платить деньги, они просто из ноны расстреливали полностью все производство. Тому такі проекти дають життя як керамічному мистецтву, так і захисникам України. Продаватимуть роботи один день – 27 січня з 15 години. Юлія Задорожняк, Андрій Дороцюк, Чернівецький промінь. На Буковині з початку року сталося 13 ДТП. У результаті аварій троє людей загинули, ще 13 травмовані, повідомляють поліцейські. Наголошують, останнім часом кількість автокатастроф стрімко зростає. Найпоширеніші причини – це водіння у нетверезому стані та перевищення швидкості. Журналісти Чернівецького променя поцікавилися у професійних водіїв, як поводитися на дорозі, аби уникнути аварій. Жага швидкості. Без неї не уявляє життя відома буковинська спортсменка Ірина Сікорська. Свою спрагу вона втамовує на професійній трасі. Мені подобається адреналін, мені подобається все екстремальне, тому навіть йшла-йшла, я до цього і прийшла. Ірина вже понад 10 років займається улюбленим видом спорту. Нині кількість перемог як на всеукраїнському рівні, так і на європейському не може злічити. Показує свої нагороди. Всі вони ледь вміщаються на одній полиці. Серед них є і та, яку спортсменка згадує з хвилюванням, адже здобула її, отримавши незліченні травми. Ми з чоловіком сражалися весь сезон, більше 8 гонок. На кожній гонці то він, то я, рішалася, хто стане чемпіоном року України. И вот тогда как раз вот, когда авария произошла, вот эти пару метров мне дали победу, поэтому так уже и получилось, я стала чемпионкой и очередной раз. Втім, на наші дороги виїжджає рідко. Пояснює, вірогідність стати жертвою ДТП на спортивній трасі значно нижча, ніж на реальній. Впевнена, що найнебезпечніше, що є на автошляхах – це пішоходи. Школьники или там даже бабушки просто вибігають прямо під колеса, поэтому тут кожна ситуація неординарна. Радить водіям на трасі відчувати себе впевненими, бути уважними та не перевищувати швидкість. А якщо трапилося непередбачуване за кермом, рекомендує. Вже занесло машину, то, звісно, що не тормозити, а в сторону заносу машину відправляти і піддати газу, щоб вирівняти її. За машиною потрібно доглядати, як за собою, зазначає колега Ірини, механік Віталій Костенюк. Вчасно міняти шини з літніх на зимові, правильно обирати пальне та перевіряти гальма. Є такі, що зараз іномарки більш того, що є АБС ці. Декотрих наших сучасних машин, там Лада, там ці Жигулі, то у них немає цих АБСів. Та лучше тормозити ривками. Плавно по педалі потихеньку нажимати і тримати завжди на передачі тормозити. Перед дистанцією там або перед спуском, або що, постійно тримати її на передачі машину. Гонщики закликають водіїв на дорозі пам'ятати закон ралі. У разі неможливості уникнути зіткнення, водій повинен брати удар на себе. Водій, так як він за рулем, а збоку штурман, який не управляє машиною, то водій завжди повинен, якщо відбувається ситуація, брати удар на себе. Тобто, получается, как бы его вина. В дороге, мне кажется, тоже такая же ситуация, нужно выбирать меньше из зол. Окрім того, аби уникнути біди на дорозі, в жодному разі не можна сідати за кермо у нетверезому стані, каже Сікорська. А тих, хто таки прагне екстриму та шаленої швидкості, запрошує на спортивну трасу. Там швидкості немає меж. От видите, у нас тут навіть спідометра немає, для того, щоб потім самим не боятися, наскільки є. Але навіть тут без навичок та досвіду за кермо не пустять, тому спочатку потрібно пройти школу екстремального водіння. І чому-то навчитися, і теж то те же управляемые заносы, и когда выбрасывает тебя, но ты пристегнутый, ты в шлеме, и ты уже
когда оно становится как в привычку входит, ты понимаешь. То есть при наступает, когда такая ситуация, ты просто автоматически выполняешь то, что нужно. Марина Черне, Микола Остафі, Чернівецький промінь. Поки це всі новини понеділка, зараз коротко про найголовніше. У 5 буковинців підтвердили смерть від каліфорнійського грипу. У Чернівцях відбувся міжнародний авіаційний форум. Провідні експерти України та Європи давали поради, як відновити аеропорт Чернівці та запустити регулярні авіарейси. Жителі мікрорайону Гравітон просять владників облаштувати для відпочинку парк. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться за декілька хвилин, тож не примикайте.